На Буковині затримали торговців зброєю з АТО. Рух «Чесно» оприлюднив список депутатів-прогульників обласної ради. Чернівчанину Владиславу Трепку, який в лютому цього року загинув в АТО, встановили меморіальну дошку. Подивитись новини міста за вівторок, 29 вересня. Ми розкажемо вам про все важливе, що відбулося сьогодні. З вами Марина Скінтей. Вітаю. Останній дзвоник мав пролунати сьогодні для депутатів обласної ради 6-го скликання. Завершальні питання порядку денного, завершальні сварки, завершальні голосування. Не встигнувши за один пленарний день, сесію перенесли. Як все було? Далі. Останнє пленарне засідання 34-ї сесії 6-го скликання обласної ради почалося з хвилини мовчання за загиблими в зоні антитерористичної операції. Проте вже згодом депутати боролися не за мовчання, а за слово. На початку сесії найбільш пристрасними були обговорення, скільки ж часу давати депутатові на виступ. Після повторного голосування вирішили, що народний обранець все-таки має право на слово. Говорили вони про невраховані промахи влади. Треба зробити висновки з того, що вийшло. А вийшла величезна трагедія. І відповідальність у цьому і моя, і всіх нас тут присутніх. Я закликаю владу сьогодні зупинитися і думати, що вони роблять, тому що з ними буде гірше, що було з тої влади, що було в минуло. Їм дали можливість втікати, а ми їм однозначно не дамо втікати. Про день учителя і про різницю між оптимізацією і скороченням шкіл. Пояснюю, для тих, хто не зрозумів, і кому ліньки заглянути в Google. Оптимізація – це приведення функціонування системи до відповідність до її мети і її функцій. А також таке болюче про тих, хто ще вчора був в одній партії, але під силою перемінного політичного вітру вже під кольорами іншої. Оскільки колір трусів не міняє, то людина не змінюється. Після виступів взялися за порядок денний. Обговорили, проголосували про передбачену законом допомогу сім'ям загиблих в АТО. Далі 37 важливих для життєдіяльності області питань. І виконання обласного бюджету, і внесення змін до обласної програми соціальної підтримки малозабезпечених верст населення «Турбота», виконання соціальної програми розвитку цивільного захисту, виконання програми розвитку соціальних послуг для сімей, дітей та молоді, виконання програми розвитку культури. Лише в останньому питанні депутат Гребінщиков попросив уточнення не розвиток культури, а її виживання. Пропозицію депутати не підтримали. Далі були більш узгодженими. Доповідачів вислуховувати повністю не було часу. Одразу пропонували перейти до питань-відповідей. Їх не було, а далі – голосування. Зауважень і доповнень теж немає. Рішення прийнято, а обід – за розкладом. Після перерви депутатські ряди помітно порідшали. Проте попереду ще 22 заплановані питання. Говорили про використання нерухомого майна та інше. Проте сесія одним днем не завершилася. Вирішили перенести її на невизначений термін. Та фото на пам'ять про депутатський склад чинного скликання зробили. Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Затяті прогульники. Активісти громадського руху «Чесно» провели моніторинг роботи депутатів обласної ради та оприлюднили список тих, хто легковажно ставився до виконання своїх обов'язків, не з'являвся на сесію чи засідання комісій. Ці факти є підставою для позбавлення народних обранців їхніх депутатських мандатів. Подробиці у сюжеті Любові Мочалової. Як з'ясувалося, за останній рік 100% сесій облради пропустив колишній регіонал і нинішній позафракційний депутат Сергій Чорний, а також колишній заступник директора Калинки Ринжука Сергій Столяр, який нині переховується у Росії. З паном Столяром нам не вдалося зв'язатись, а пан Сергій Чорний вказав на проблеми зі здоров'ям, що він протягом цього року лікувався. Більше половини засідань сесії пропустили 28 героїв, а це більше чверті від усього складу депутатського корпусу. Це представники різних політичних сил. З відвідуваності постійних депутатських комісій прогулів ще більше. Депутат Чорний, депутат Мендреско, депутат Тиро,
І інше – це депутат Жар, депутат Калараш, депутат Ротар, Лунін та Столяр. Одним із критеріїв оцінки роботи депутата є також подання ним запитів. Жодного за всі 4,5 роки роботи не подала половина народних обранців. Усі ці факти зумовлюють суттєві підстави для відкликання депутатського мандату. Але така практика в Україні не поширена. Один такий випадок є зафіксований – це в Тернопільській міській раді. Один депутат був відкликаний. Зважаючи на те, що до переобрання складу обласної ради залишився місяць, знімати з посад нинішніх недобросовісних депутатів змісту немає, кажуть активісти. Але варто з усією відповідальністю поставитись до вибору осіб, які представлятимуть наші інтереси у новому складі. Любов Мочалова, Ігор Бондаренко, Чернівецький промінь. На Буковині набирають обертів виборчі перегони. Політсили продовжують оголошувати список своїх кандидатів, які балотуватимуться на посаду міських голів депутатів місцевих рад. Чернівецька міська організація політичної партії «Рідне місто» також іде на вибори. Нині відбулася партконференція. На ній оголосили імена кандидатів у депутати в одномандатних округах до Чернівецької міськради. А на посаду мера від рідного міста балотуватиметься Віталій Михайлішин. Його кандидатуру на партійній конференції підтримали одноголосно. Рідне місто – єдина політична партія, яка не є всеукраїнською і, відповідно, не отримуватиме вказівок з центру, а прийматиме рішення на місцях, виходячи лише з побажань громади. Це єдина політична партія, яка не має своїх політичних лідерів в Києві. Це рішення, які будуть прийматися саме нашою чернівецькою громадою. Виключно все на благо нашого міста. Я всім вам дякую за довіру, бажаю всім нам успіху. І я впевнений, що все ж таки в міській раді будуть достойні люди, які будуть дбати і про наше місто, і про наших чернівчан. У Чернівцях також відбулися збори міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». На них обрали кандидата на посаду Чернівецького міського голови. На засіданні були 35 представників партії, всі одноголосно підтримали кандидатуру Наталії Якимчук. Наталія Яківна своєю працею, своїм трудом показала і під час попередніх кампаній про те, що вона сьогодні готова повести команду нашу вперед за собою і згуртувати нормально, достойно для того, щоб надалі наше місто процвітало і було найкращим. Тому я повністю підтримую Наталію Яківну. Ми всі довго зважали. Я дуже дякую за те, що ваше рішення є таким виваженим і не буду брати саме відвід. Дякую за довіру, дякую за те, що об'єднуєтесь. Буду намагатися всі зусилля прикладати до того, щоб наша команда здобула перемогу. Чи можуть переселенці голосувати? Думки розійшлися, деякі з них запевняють, що ще не визначилися з місцем проживання, тому і не претендують на право голосу в тій чи іншій місцевості. Ті ж, хто вже осів, навпаки обурюються, що їх вважають неповноцінними членами громади, з якою вони вже себе ідентифікують. На обговоренні питання побувала Любов Мочалова. У законі немає поняття переселенець, та є поняття виборець. А це громадянин України, який має право голосу та належить до певної територіальної громади. Так саме прописка стає каменем спотикання для переселенців на шляху свого волевиявлення. Для того, щоб зареєструватися, треба мати власність, купити, або якісь родичі повинні вас зареєструвати, дати дозвіл на це. А навіть родичі не завжди дають дозвіл, щоб поставити печатку в паспорті. Нині на Буковині близько 4 тисяч незареєстрованих переселенців. Їхні думки щодо власного права на голос на новій території розділились. Мовляв, аби почати ототожнювати себе із новою громадою, варто прожити на її території певний час. Більше того, планувати залишитися тут і в майбутньому. А чимало вимушено переміщених осіб ще не визначились із постійним місцем проживання. Ще один аспект, аби розбиратися у кандидатах, потрібно розуміти їхню роботу впродовж тривалого часу. А тому переселенців тут легко ввести в оману. Ще рано нам здесь голосовать. Люди перед тем, как войти в громаду, должны здесь прожить не один год. Мінімум 5 лет. Інші ж переселенці навпаки обурюються, мовляв, і прописку мають, і податки вже сплачують на користь громади, а права голосу їх позбавляють. Не давая возможности в общей массе выразить своё мнение, мы просто-напросто этих людей ещё на определённый период мы их ставим, ну, извините,
как-то язык не поворачивается сказать людьми второго сорта, ну, людьми, с которыми не считаются. Так чи інакше, для тих, хто остаточно вирішив осісти на новому для себе місці проживання, процес інтеграції буде неповним без права висловити свою думку на виборах. Любов Мочалова, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Далі у випуску. На Буковині затримали торговців зброєю із зони АТО. У Чернівцях електроопору замінували цеглою. Але спершу огляд українських новин. Стріляниною закінчились сутички нелегальних копачів бурштину та силовиків на Волині. Напередодні правоохоронці живим ланцюгом оточили родовище бурштину, до якого прямували тисячі людей з усієї області. Протягом дня міліціонери вмовляли нелегальних бурштинокопачів розійтися, але безрезультатно. Активісти ж, які разом несуть варту, вважають, що негайно потрібен спеціальний закон і реальне тюремне ув'язнення за його порушення. Тим часом місцеві селяни через бурштинову лихоманку втратили сон і спокій. Бояться з двору вийти не те, що до лісу по гриби. Раніше повідомлялося, що копачі бурштину взяли в заручники журналістів 1+1. Знімальну групу каналу у понеділок не випускали з села Лісове Маневицького району. Бурштинокопачі пропонували міліції звільнити журналістів лише в обмін на право видобувати камінь. Під час зустрічі президентів США та України в кулуарах Генасамблеї ООН у понеділок Барак Обама висловив підтримку України, повідомляє речник українського президента Святослав Цегулко у Фейсбуку. Президент Обама підтвердив підтримку України та зусиль президента Петра Порошенка захистити територіальну цілісність і суверенітет України. Під час розмови президент Обама наголосив, що Сполучені Штати будуть і надалі підтримувати Україну, яка впроваджує реформи та продовжує шукати дипломатичне вирішення конфлікту, написав Цегулко. Скільки тривала зустріч президентів, Цегулко не вказав. Компанія «Укрзалізниця» припинила перевезення вантажів у вагонах російської компанії у рамках застосування санкцій проти Росії через її підтримку сепаратистів на Донбасі. У заяві компанії йдеться, що «Укрзалізниця» не приймає до перевезень вантажі у вагонах компанії «Перша вантажна компанія Росія» та її дочірнього підприємства «Перша вантажна компанія в Україні» і не здійснює навантаження у ці вагони. 25 вересня Кабмін заборонив польоти російських авіакомпаній до України, зокрема компанії «Аерофлот» і «Трансаеро». Державіаслужбі повідомили, що російські авіакомпанії не зможуть літати в Україну з 25 жовтня. У Кремлі цей намір української сторони назвали божевіллям. У відповідь Росія з 25 жовтня вводить заборону на польоти українських авіакомпаній. 22 вересня набув чинності указ президента України Петра Порошенка про застосування санкцій проти Російської Федерації. Ці обмежувальні заходи стосуються більш як 400 фізичних та понад 90 юридичних осіб Російської Федерації. На Буковині затримали торговців зброєю з АТО. 28 вересня співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою Західного регіону на Гарячому спіймали зломисників. П'ятеро буковинців скуповували небезпечний товар у мобілізованих, які перебувають в зоні проведення АТО. А далі зброю, набої та засоби ураження збували кримінальним групам, повідомляють у СБУ. Під час обшуку виявлено було два автомати, 7 ручних гранат та більше 2000 набоїв калібром 5,45 та 7,62 міліметри. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження, наразі триває слідство. Куріння вбиває. Ще один буковинець загинув внаслідок цієї шкідливої звички. В селищі Глибоці спалахнув житловий будинок 51-річного чоловіка. Оскільки він жив сам, вчасно повідомити рятувальників про пожежу було нікому. А сусіди спохватилися лише тоді, коли з вікон будинку пішов дим. На місце виклику приїхав черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 14 з Глибоки. Запізніло повідомлення про пожежу стало причиною того, що чоловік загинув на пожежі. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи, однак вони вже допомогли врятувати життя людині не могли. Причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем під час куріння. А загалом з початку року під час пожеж на Буковині загинуло 25 людей. Чергове замінування у Чернівцях. На одній з вулиць Садгори до стовпа невідомий прикріпили муляж вибухівки. Близько 9 ранку правоохоронці отримали повідомлення про підозрілу знахідку від місцевого жителя. На місці пригоди група експертів знешкодила невідомий предмет. Ним виявився муляж. Спеціалісти вибухотехніки на місці виклику виявили звичайну цеглину пристроєм малого зарядження, її було знищено. Виявлена знахідка, вона, в принципі, не несла ніякої небезпеки для громадян. Наразі цей інцидент внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
А на Сторожинеччині знайшли справжню вибухівку. Житель будинця виявив на відкритій території підозрілий предмет і одразу зателефонував рятувальникам. Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є противотанковою міною часів Другої світової війни. Її піротехніки вилучили та знешкодили. З початку року це вже 83-й випадок виявлення вибухівки минулих війн на території Буковини. З його обличчя ніколи не сходила посмішка, як би не було важко. Він пробув на передовій рік і залишився там навічно. У 28-й чернівецькій школі вшанували колишнього її учня Владислава Трепка, який у лютому цього року загинув під Дебальцевим внаслідок обстрілу градами. 7,5 місяців вже пройшло, але ви знаєте, от страшно сказати про те, що про сина в минулому часі, що він був. Серце все одно говорить, він є. Ніна Трепко пригадує ті дні, коли її син ще перебував у відпустці. Він приїхав сюди, декілька днів був вдома, а потім йому зателефонували і сказали, ти потрібен там. І він, не роздумуючи ні хвилини, зібрав речі і поїхав. А за декілька днів Владислава Трепка не стало. 12 лютого він загинув під час обстрілу біля Дебальцевого, коли намагався врятувати пораненого. Це трагедія не тільки сім'ї, а всього нашого регіону, міста нашого. Тому що дійсно хороша людина пішла це життя. Перша вчителька Владислава розповідає, у школі хлопець був вихованим, скромним та дружелюбним. Скоріше могли подумати, що він буде вчителем, можливо, як його батьки. Він, бачите, обрав професію лікаря. Батько Віталій каже, його син мріяв стати висококласним хірургом і попри всі труднощі йшов до своєї мети. Я йому ще свій час сказав, що Владе, розумієш, ти людей лікуєш не тільки скальпелем, ти лікуєш їм душу. Ольга Кобевко познайомилася з Владом у серпні минулого року на Сході. Тоді разом з іншими волонтерами вона привезла нашим медикам бронежилети. Він взагалі, напевно, найближчий мені з усієї війни, з усіх військових, кого я знаю, тому що ми якось так зразу з першої хвилини спілкування дуже зблизилися, дуже він такий скромний, гарний, світлий, такий усміхнений. На схід Владислав поїхав одразу, щойно прийшла повістка. Чоловік розумів, що не може залишатися осторонь. У щоденнику, який знайшли батьки, він писав. Що треба зробити, щоб бути схожим на мого діда? Дід був легендою, він пройшов всю війну, щоб мною пишалися онуки і діти. Я думаю, тоді він, можливо, і не думав, що він продовжить справу діда. Тепер про подвиг Владислава Трепка знатиме кожен учень 28-ї школи. Відкрити меморіальну дошку тут допомогла місцева громада, меценати і спілка активу мікрорайону «Гравітон за зміни». Особливо активну роботу проводили в цьому плані Денис Свекла і Андрій Танащук. Допомагали дуже-дуже адміністрація школи, директор наш Килинич Олексій Володимирович. Лікарі та волонтери також ініціювали перейменування однієї з вулиць міста на честь Владислава Трепка. Наше подання є у міськраді, воно підписане волонтерами, воно підписано лікарями. Ми згодні, щоб вулицю Боярка Комуніста переназвати Владиком Трепком, і нам відмовили. Мовляв, треба обміркувати. Втім, скромний Владислав про таку славу ніколи не мріяв. Він просто робив те, що мав робити. І ніколи не втрачав оптимізму, казав. Батя, все буде добре. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Новини спорту. Дивимося далі в огляді наших журналістів. У сьомому турі чемпіонату Голландії команда «Вітес Арнем», за яку виступає вихованець буковинського футболу Денис Олійник, грала на виїзді з колективом «Херенвен». Наш земляк отримав місце у стартовому складі «Вітеса». Вже на початку гри Олійник скинув м'яча під удар партнерові, який влучив у захисника. Денис також запам'ятався трьома ударами по воротах «Херенвена». Вразити ворота суперника нашому землякові не вдалося. Денис Олійник залишив поле на 80-й хвилині матчу. Під суму гри – нульова нічия. У чемпіонаті Голландії «Вітес» посідає шосте місце. У хорватському місті Порич триває молодіжний чемпіонат Європи шахів. Серед шахістів віком до 12 років змагається буковинець Олексій Білич. У сьомому турі наш земляк переміг представника Хорватії Івана Троселжі. Після семи турів чемпіонату Європи в активі нашого земляка 4 очка. У восьмому турі суперником буковинця стане представник Чехії Ондреш Сванда.
У Кам'янці-Подільському Хмельницької області відбувся Кубок України з картингу. У змаганнях взяли участь 52 юних картингіста з Волинської, Закарпатської, Київської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. Команду юних картингістів Чернівецької області під керівництвом Володимира Миронова нагородили кубками за третє місце в командному заліку з швидкісного маневрування, шосейно-кільцевих перегонів та абсолютного заліку. В особистому заліку в активі юних буковинців 7 срібних і 10 бронзових медалей. Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. На Буковині затримали торговців зброєю з АТО. Рух «Чесно» оприлюднив список депутатів-прогульників обласної ради. Чернівчанину Владиславу Трепку, який в лютому цього року загинув в АТО, встановили меморіальну дошку. За кілька хвилин побачимось з вами знову у програмі «Чернівці сьогодні», отож я не прощаюсь.